28 лютого відбулася 54-та сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Після затвердження порядку денного заслухали звіт про пророблену роботу ММКП «Мукачівводоканал» за лютий місяць. Кузвінська, 24, Шевченка, Тараса, Покружна, перехрестя вулиць Закарпаття, Свято-Михайлівська, вулиця Закарпатська, 24. Затміна водопровідних водів на перехресті вулиць Шевченка, Тараса, Коцюбинського, Миколи, 10 метрів, Каменського, Яна, Амоса, 49, 20 метрів. Заміна ділянки каналізаційної мережі. Вулиця Першотравнева, набережна 13, 10 метрів і вулиця Єгонезріні 111А, 2 метри. Далі заслухали звіт про діяльність прокуратури на території міста. Вдалося зменшити рівень злочинності на 12%. Спостерігається зменшення кількості облікованих тяжких кримінальних правопорушень території міста на 9%, середньої на 12%, невеликої на 25%. Разом з тим спостерігається збільшення кількості такої категорії злочинів, як проти безпеки руху та експлуатації транспорту на території міста на 21%. Впродовж 2018 року закінчено 2530 кримінальних проваджень, з них 332 направлено до суду з обвинувальним актом, 2 з клопотанням про застосування заходів медичного виховного характеру. Крім того, відповідно до вимог статті 65 закону про запобігання корупції підготовлено та скеровано 6 подань про проведення службових розслідувань, а також виявлено 17 випадків вчинення адміністративно караних корупційних правопорушень. Підводячи підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста Мукачева за 2018 рік, прозвітували також і про матеріальні виплати мукачевцям та середні пенсії. Середній розмір пенсії по місту Мукачево станом на 1 січня 2019 року становить 2185,30 гривень, що протягом року зріс на 2,3%. За 2018 рік різних видів державної допомоги виплачено 6413 особам на суму 134,334,000 гривень. Щодо виконання міського бюджету за 2018 рік, то до загального фонду міського бюджету надійшло 68,8 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Цільове надходження по загальному фонду міського бюджету становить 1,79,2 мільйона гривень. Слід зазначити, що протягом звітного періоду дохідну частину загального фонду було уточнено в сторону зменшення в сумі 51 мільйон гривень. По спеціальному фонду за січень-грудень 2018 року до міського бюджету надійшло 74,6 мільйона гривень податків, зборів та інших доходів, що на 13 мільйонів гривень менше запланованого обсягу. До місцевого бюджету на 2019 рік прийняли внести деякі зміни. Розподілити частину залишку коштів, що склався на 1.1.2019 року по загальному фонду бюджету в сумі 335,3 тисячі гривень, спрямувавши його на видатки поточного характеру, та по спеціальному фонду бюджету розвитку в сумі 8,354,000 гривень. Також депутати підняли питання будівництва Мукачівського ЦНАПу. Адже на попередніх засіданнях міський голова казав, що договір із недобросовісним підрядником буде розірвано і скоро стане відомо, хто ж продовжить будівництво. Зараз вже прокоментували, що знову ж таки той самий підрядник продовжить свої роботи і термін здачі будівлі ЦНАП 31 червня. Якщо людина відтворить, почне масово працювати на об'єкті, відповідно, тільки тоді договір може стати питання про підписання договору. Відповідно, юридична підстава обґрунтування, чому затримувалося термін будівництва. Питання у депутатів з'явилися стосовно виділення земельних ділянок воїнам АТО. Попередньо на земельній комісії дали позитивні висновки на видачу земельних ділянок 17 бійцям АТО на вулиці Свалявській. Сьогодні дане питання попало в порядок денний на сесії, ну і ми були вже готові його підтримати, але під час розгляду питання міський голова виступив з тим з пропозицією, щоб дане питання зняти. Обґрунтування, чому міський голова не хоче виділяти землю воїнам, які захищають нашу державу, ну, ми не почули. Дану пропозицію все ж таки підтримала більшість, яка підтримує міського голову. Я особисто голосував проти, і наша фракція, і фракція «Самопоміч», і «Батьківщина». Ну, але все-таки дане питання було знято, як повідомили, на довивчення. Більшість питань на міській сесії розглядалися лише шляхом голосування, оскільки попередньо ознайомитись із суттю питання можна було на комісіях. Ми розуміємо, що це просто чітке засідання певної більшості, яка голосує, і ми не знаємо за що. І для того, щоб люди володіли інформацією і могли знати, за що наші обранці голосують, ми ніяк не можемо добитися того, щоб сесії були більш відкриті, більш ефективні.